як жоржини правильно взимку зберігати, щоб вони не запарились, не змерзли та не згнили, та як їх до цього зберігання підготувати. Розминаємо свій пальчик, натискаємо підписатись, дзвіночок і вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний каналчик. Всім привіт! З вами канал «Корисні корисності». І як завжди, без зайвої води. Починаємо! Після перших заморозків, коли листя жоржини втрачає свою декоративність, втрачає пружність і висить такими от бездушними ганчірочками, це означає, що пора копати жоржини. У кожного регіону свій термін викопки. Багато хто дуже поспішає копати, але якщо листя здорове, то це означає, що рослина продовжує готуватися до зими і накопичує поживні речовини в бульбі. Тому не поспішаємо, чекаємо, поки наші кущі перетворяться на отакі от страшні чагарники. Зверніть увагу, до стовпчика, до якого в мене була підв'язана високоросла жоржина, також прив'язана бірочка з назвою сорту. Трошки згодом я поясню, чому так. А зараз беремо інструмент, дезінфікуємо його і зрізаємо зелену масу. Відступати від ґрунту потрібно 10-25 сантиметрів. Відступаємо 10-25 сантиметрів і починаємо різати. До речі, бадилиня жоржин в мене здоровеньке і гарненьке. І я буду ним мульчувати грядочку з посівом моркви під зиму. До речі, відео вже на каналі. Переходимо, дивимось. Зелену масу ми повністю прибрали і одразу я вішаю бірочку з назвою сорту. Якщо у вас, як і у мене, біля 20 сортів жоржин, то при різних маніпуляціях, дезінфекція, закладання на зберігання, яке я покажу згодом, і так далі, сорти можуть переплутатись. А весною, до прикладу, який сорт захочеться подарувати комусь, який сорт навпаки розмножити, а у нас все підписано. І з цією бірочкою я пророщую жоржини. І одна бірочка може слугувати декілька сезонів. Ось така от краса. Щоб не травмувати бульбу на відстані 25 сантиметрів від куща, ми маємо обкопати кущ. Обережно витягаємо і протрушуємо землю. Протрусила як змогла, а далі миття. Завдання – змити повністю всі залишки ґрунту. Ділити кущі в цьому сезоні я буду навесні через брак часу. Після миття стоїть завдання кожну бульбу гарненько оглянути, видалити всі надламані, надгнивші та оці от тоненькі корінчики. Бо це все не перезимує і може бути причиною зіпсування, згнивання всього посадкового матеріалу. Зверніть увагу на бульбу жоржини до чистки. Зараз я її почищу і покажу бульбу після чистки. Ось таке наше після. А далі ми беремо зеленку і обробляємо самі великі рани. В кого наскільки вистачає терпіння. Бо жоржини не для слабохарактерних садівників. І так, наші жоржини повністю почищені, ранки оброблені і вони готові до дезінфекції. Для цибулин і бульб квітів я зазвичай використовую хімічні препарати. Норми витрат завжди вказані виробником на етикетці. Дотримуємося обов'язково рекомендацій виробників. Починаємо викладати наші бульби на дезінфекцію. Час дезінфекції також вказаний на баночці з препаратом виробником і залежить від
препарату, який ви обрали. Наша дезінфекція добігла до кінця. Далі ми будемо сушити наші бульби жоржин. Дуже зручно це робити на перевернутих пластикових ящиках в день. Якщо буде сонячна суха погода, ці ящики будуть виноситись на вулицю, а на ніч будуть забиратися в приміщення. Цей день настав. Жоржини підсохли, і сьогодні ми будемо їх відправляти на зберігання. Для цього я підготувала пластикові ящики, які буду застеляти агроволокном. Це робиться для того, щоб субстрат, в якому будуть зберігатися жоржини, не просипався. Бульби розкладаємо в один шар і засипаємо тирсою. Зберігати потрібно в легких, повітропроникних субстратах. Це може бути тирса, це може бути торф або пісок, або суміш цих матеріалів. Покриваємо зверху тільки бульби, не прикриваючи стебла. Завдяки цьому вони будуть гарно провітрюватися і не будуть пересихати. Все, наші жоржини повністю готові до зберігання. І зараз вони поїдуть в гараж, де в мене чудовий сухий погріб. Оптимальна температура зберігання – 2-5 градуси. Зазвичай це льох або підвал. Але якщо у вас 1-2 кущі жоржин, то можна їх прилаштувати в холодильнику, в ящику для фруктів. Я дякую всім, хто додивився до кінця. А ми поїхали на зберігання. До зустрічі в нових серіях, мої жоржинові зайки. Па-па-па-па!